Віктор Галасюк, Радикальна партія. Шановний Володимир Борисович, сьогодні для всього українського суспільства абсолютно очевидна помилковість економічної політики влади. Робите багато, але що це? Латання бюджетних дірок? Це бухгалтерія замість стратегії? Це підвищення тарифів на газ і стримування заробітних плат під дудку Міжнародного валютного фонду? Це набирання нових іноземних кредитів? Це те, що не створює українцям мільйонів робочих місць, які потрібні? Це не піднімає доходи українців, все ще більше заганяє країну в залежність. В той же час команда Радикальної партії запропонувала чітку альтернативу – промисловий пакет реформ. Індустріальні парки, які дозволять залучити мільярди доларів інвестицій в економіку країни. «Купуй українське, плати українцям», які дозволять дати багатомільярдні замовлення українським заводам, а значить робочі місця і зарплату українцям. Безкоштовне приєднання до інженерних мереж, яка зніме найбільший бар'єр на вхід в українську економіку. Чому ці закони досі не прийняті? Чому ви як уряд... Будь ласка, 30 секунд. Володимир Борисович, чому ви як уряд не наполягаєте на їх прийнятті з цієї високої трибуни, так, як ви боролися тут за бюджет? Чому? Дякую. Дякую, Віктор Валерійович. Дивіться, не зовсім об'єктивно, тому що я наполягаю, ми наполягаємо, наш уряд, на погоджувальних ранах про той порядок денний, який необхідний. В тому числі, от ви говорите про економічну стабільність і економічне зростання. Бюджет є дуже важливим елементом цієї стабільності. Уявіть собі, що ми війшли в 2019 рік без бюджету. Це повна розбалансованість, це величезні загрози і виклики, які би ми не могли би долати, тому що немає інструменту подолання. Що стосується економічного зростання, ви, очевидно, праві в тому, що тільки через економічне зростання можливо досягти сталості в розвитку нашої держави. І тому ми постійно боремось за те, щоб залучати інвестиції, створювати нормальний клімат. І більше того, пріоритетом наших дій на 2019 рік, одним із пріоритетів, саме є економічне зростання, яке передбачає в тому числі і створення якісного бізнес-клімату, і проведення нових регуляцій, які дозволять більше залучати інвестиції для розвитку національної економіки. Це позиція номер один. Більше того, ми зробили з вами пакет необхідних економічних законів, в яких є 35, в тому числі авторство всіх фракцій, які передбачають полегшення ведення бізнесу і створення нових механізмів для відповідного зростання. Ми підтримуємо, в тому числі, що стосується підключення до енергетичних мереж. Там треба навести порядок, без парламенту, без закону це неможливо зробити. І це є очевидний факт. Ми підтримуємо ряд інших законів, зокрема, закон про концесії. Це серйозне вікно для залучення інвестицій в економіку нашої держави, який потребує в тому числі і вашої підтримки. Тобто, топ-35, яких вже більше 13 законів ухвалені, треба продовжувати, і ми повністю, як уряд, підтримуємо такий порядок денний. Єдине, що процедури самого парламенту, вони є, такими достатньо складними. Я тут хочу підтримати голову українського парламенту, який говорить про необхідність проведення реформи парламенту. Це не справа уряду, але я можу висловити просто свою думку, як колишній голова Верховної Ради. Я вважаю, що ця реформа на часі. І якби ви... 30 секунд. І якби ви могли ще в цій каденції прийняти цю реформу для того, щоб підвищити ефективність роботи українського парламенту, набагато більше можливо було б приймати законів і набагато якісніше. Дуже дякую за ваше запитання.